Корпорація Монстрів. Всім дітям добре відомо, що у їхніх шафах мешкають монстри. І що ночами ці страховиска виходять лякати малят. Єдине, чого діти не знають, це те, що монстри просто виконують свою роботу. Вони мусять лякати дітей. І забирати їхні переліки для того, щоб потім трансформувати галас у електроенергію для міста Монстрополіс, в якому живуть. Якось рано вранці волохатий блакитний монстр на ім'я Джеймс П. Саліван та його друг одноокий монстр на ім'я Майк крокували вулицями Монстрополісу на роботу. Салі працював у корпорації монстрів. Він був найкращим лякачем за всю історію компанії, а Майк був його помічником. Майк та Салі зупинились в холі корпорації монстрів. З днем народження. привітав Майк свою дівчину Селію. О, Майкі, ти не забув, промовила у відповідь щаслива Селія. Майк збирався того вечора запросити її на вечерю, і в найкращому ресторані вже був замовлений столик. Потім двоє друзів пішли до роздягальні готуватися до робочого дня, аж раптом, звідки з'явився величезний хамелеоноподібний монстр на ім'я Рендел. А. закричав Майк. Рендел міг злитися із будь-чим довкола, ставши просто невидимим, але він заздрив саллі. Він хотів стати найкращим лякачем за всю історію корпорації монстрів. І весь час намагався обскакати Салі у будь-який спосіб. Майк та Салі вийшли з роздягальні і пішли до лякального поверху, де багато монстрів уже зібралися перед довжелезним рядом дверей. Ці двері вели до дитячих кімнат у світі людей. Червоні ліхтарики світилися над кожними дверима і показували, які з них відчинено. Для лякачів це був знак. Що вже час починати? Ходімо, налякаємо кількох хлопчаків!» – гукнув Салі. І монстри поквапилися до дверей. Рандл швидко налякав багатьох дітей і зібрав безліч їхніх переляків. Його помічник фангус з радістю відмітив це на дошці. Але того ж дня Салі потрапив на дитячу вечірку і зібрав з однієї кімнати більше дитячих переляків ніж інші монстри за усю ніч. Він так і лишався найкращим лякачем у корпорації монстрів. 2319. У нас 2319. вигукнув хтось. Дитяча шкарпетка причепилася до спини монстра на ім'я Джордж. 2319 означало, що спеціальний агент з АПД, тобто Агенції пошуку дітей, мусить продезінфікувати Джорджа. Зрештою, усім монстрам було відомо, що діти та їхні речі є заразними, Джорджеві це зовсім не сподобалось. Незабаром робочий день скінчився. Коли Майк вже готувався піти разом із Селією, монстр на ім'я Рос зупинила їх вона була відповідальною за паперову роботу. Майк забув подати свій звіт про збір переляків. На щастя, нагодився Саллі. І пообіцяв подбати про це. Отже, коли Майк та Селія пішли, Салі повернувся завершити паперову роботу за Майка. Повернувшись на лякальний поверх, Салі почув позаду якийсь стукіт мале дівча тримали його за хвіст. Як і решта монстрів, він дуже боявся дітей, оскільки ті були заразними. Дітям було заборонено з'являтися в монстрополісі. Запанікувавши, Салі спробував знайти двері, щоб повернути дівчинку до її кімнати. Мала дівча Ані трохи не злякалася Салі. Киться, покликала дівчинка. Вона хотіла погратися. Нарешті Салі вдалося упіймати її у спортивну сумку, аж раптом він помітив Рендела. Салі швиденько сховався від нього. Він не міг дозволити йому дізнатися про таємницю. Салі зовсім розхобився і не знав, що робити, тож пішов до ресторану шукати Майка. Майк не був у захваті від того, що його романтичну вечерю із Селією перервали. Він дуже злякався, коли із сумки вистрибнула маленька дівчинка, і переляканим був не лише він. Монстри довкола також почали галасувати та здіймати паніку. Майк та Салі втекли ще до того, як до ресторану приїхали агенти АПД. На щастя, ніхто не бачив, як Салі та Майк принесли дитину до Салі додому. Гелікоптери прочистували місто у пошуках малої дівчинки. Друзі вигадали план, як повернути маля у світ людей. А поки вони мусили підтримувати у неї гарний настрій, але не надто веселий. Бо коли дівчинка сміялася, всі ліхтарі довкола вмикалися на повну потужність. Агенти АПД могли миттю їх викрити. Раптом мала заснула у ліжку Салі. Досі Салі не надто хвилювався через неї, але тепер почав відчувати симпатію до дитини можливо, діти не такі вже й небезпечні. Втім, Майк не був певний щодо цього і не міг дочекатися, коли вони вже повернуть її додому. Отже, наступного ранку вони перевдягли її малим монстром і привели до корпорації. Трійця мала пройти безпосередньо повз містера Вантуса, директора, який сам розмовляв з агентом АПД. Саллі разом із дівчинкою швиденько дістався роздягальні і почав гратися із малої ухованки, щоб якось відволікти. Вона отримала прізвисько Бу. — Що ти робиш? запитався Майк, увійшовши до кімнати. Ну, я я шукаю дитину, відповів Саллі. Ти її загубив? збентежено запитав Майк. Раптом за дверима почувся якийсь звук. Це був Рендал, що заходив до роздягальні. Тріця швидко сховалась. Фангус тримав газету. Ось на першій шпальті. занепокоєно вигукнув він. Дитина, і це після того, що сталося з тобою. Рендал сказав Фангусові поводитися тихіше. Вони мали вдавати, ніби нічого не сталося. Усе, що Фангус мав зробити, це полагодити машину. Рендел домовиться з тим монстром, який приніс дівчинку до Монстрополісу. Тепер Майк та Салі знали, що Рендал дещо замислив Але що? І що він мав на увазі, говорячи про якусь машину. Але у Майка та Салі на думці було дещо набагато важливіше монстри привели буг на лякальний поверх. Отже вони нарешті зможуть повернути її до спальні. Їм потрібно просто відшукати відповідні двері. Салі приготувався до прощання з Бу. Майку, це не її двері, сказав Саллі. Про що ти говориш? Звичайно ж, це її двері, це її двері, доводив Майк. Поки вони сперечалися, Бу тихенько почала палагеть. Салі та Майкові не дуже щастило, шукаючи, був, вони натрапили на Рендела. І що ви думаєте про ту дитину, яка потрапила до нас, Саліване? Який жах, правда ж? спитав Рендел. Майк та Салі просто кивнули у відповідь. Аж тут нагодилася Селія. Минула ніч була найжахливішою у моєму житті, закричала вона. Рендел випадково її почув. Тоді він зазирнув у свою газету. Придивившись уважніше, він зміг побачити Майка у ресторані, де з'являлась дитина. Раптом Рендал зрозумів, що саме Майк та Салі переховують дівчинку. Майк зрозумів, що зараз станеться, і спробував втекти. Але Рендал наздогнав його. Де дитина? закричав Рендал, штовхаючи майка на стіну. Я не знаю. Відповів Майк, але Рендел не повірив йому. Він сказав Майкові, що відповідні двері будуть на його станції, коли усі інші монстри підуть обідати. Майк мусив пересвідчитись у тому, що вона там і що вона потрапить до свого світу. Тим часом Салі усе ще шукав бу. Він саме обернувся, коли побачив, що дівчинка впала у відро для сміття. Ні. Закричав Салі, коли двоє монстрів забрали відро і понесли його до утилізаційної кімнати. Поки Салі дістався туди, відро вже було спресоване у куб. Серце Салі защеміло. Він не помітив, що був вискочила саме вчасно. Майк побачив свого друга «Салі, чудові новини, друже. Я знайшов вихід із тієї божевільні, але ми маємо поспішати. А де? Але перш ніж Майк встиг закінчити, вони почули голос Бу. Вона була цілою та неушкодженою. І з посмішкою Саллі обійняв Бу. Майк, Салі та Бу поспішили назад на лякальний поверх, де Майк бачив двері до кімнати Бу в секції Рендела, як той і говорив. Але Салі раптом зупинився Рендел? Вони не могли довіряти Ренделу. Він стояв прямо за Бу. Майк був певний, що все гаразд. Для того, щоб переконатися, він зайшов до кімнати Бу і пострибав на її ліжку. Але раптом над його головою замкнулася коробка це була пастка. Салі та Бу бачили, як Рендал закриває коробку в кімнаті, потім він поставив коробку на візок та повіз її геть. Салі мусив щось зробити, аби врятувати свого друга. Разом з Бу вони пішли слідом за Рендалом, але щойно повернувши, вони потрапили у глухий кут. Здавалося, що Рендел зник разом із Майком. Зовсім випадково Бу відшукала спосіб відкрити потаємні двері ліфта за панеллю. На тому кінці шахти знаходилася таємна лабораторія Рендала. Тут у нього була машина для витягування переляків із дітей. Але зараз у цій машині знаходився Майк. Рендал був розлючений. Він дуже хотів дізнатися, де поділася мала дівчинка. Звичайно ж, Майк не сказав йому цього. Раптом Салі потягнув один з важелів машини. Тепер, разом із Майком та Бу, він міг втекти. Майк, Салі та Бу бігли коридором, намагаючись втекти від Рендела. Майк уже зневірився, але у Салі сейнула думка. Він пішов по допомогу до свого старого друга містера Вантуса. Майк розповів про жахливий план Рендала з витягування дитячих переляків за допомогою машини. Вантус узяв на руки Бу та штовхнув Салі й Майка крізь металеві двері прямісінько у світ людей. Майк дуже розсердився на Салі. Яка чудова ідея. загорланив він. Повертайтесь до своїх планів Вантусе. Він завжди був дуже поганим. Але Салі думав лише про те, як врятувати Бу. Він також знав, що вони не зможуть повернутися тим самим шляхом. Раптом на землю впала волотенська тінь. Вони побачили чудовисько, яке дивилось на них так само перелякано, як і вони на нього. Це був Єті, снігова людина. Він розповів Салі, що неподалік є селище. У Салі народився план. Якщо він знайде дитячу шафу, то, можливо, зможе повернутися до монстрополісу. За допомогою Єті він швидко змайстрував санчата і сів на них. Майк був занадто злим на Салі, тож стояв осторонь і спостерігав. Дуже швидко Салі знайшов шафу і опинився знов у корпорації монстрів. Він скористався ліфтом, що вів до секретної лабораторії Рендела. Раптом Салі почув десь поблизу переляканий крик Бу. Бу, я тут, а де ти? злякався Салі. Здавалося, що Рендел, Фангус та Вантус за допомогою машини примушують бу кричати. Вона була такою наляканою, як ніколи в житті. Салі побіг середину, підняв машину та звільнив бу. Машина впала на підлогу й розбилася. Уламки полетіли у Вантуса й фангуса. Пришпиливши їх до стіни, Саллі схопив бу і втік. Не гайте часу, закінчуйте з ним. закричав вантус на Рендела. Салі та невидимий Рендел жорстоко билися за Бу. Посеред бійки Салі кинув у Рендела сніжком і втрапив прямо в обличчя. Майк був позаду. Він також повернувся до монстрополісу через шафу у дитячій кімнаті. Саль штовхнув рендала й побіг разом із Майком та Бу по коридору. Стрійця досягла лякального поверху, але Рендал усе ще наздоганяв їх. У Салі сяйнула думка. Вони пробігли крізь двері, і Салі сказав Майкові, щоб той примусив бу сміятися. Щойно бу почала сміятися, загорілися усі червоні ліхтарики над дверима, що вели до кімнат дітей. Салі, майк та Бу Стрибали крізь різні двері туди й сюди, сподіваючись відірватися від рендела. Але Рендел усе одно впіймав їх. Він схопив бу і побіг із неї до кімнати. Салі побіг за ними і побачив бу в кутку. Рендел напав на Салі ззаду, Бу бо дуже боялася Рендела, але вона мусила допомогти своєму другові. Отже, вона вхопила рендела за хвіст і почала щосили смикати його. Це було саме те, що треба. Салі спромігся штовхнути рендела крізь інші двері прямісінько у світ людей. Але проблеми трійці не скінчилися. Повернувшись на лякальний поверх, монстри побачили, що на них чатує містер Вантус із групою агентів АПД. Майк накинув нібито заразну на дитячу шкарпетку в одного з агентів. У паніці, що виникла, Салі зник разом із Бу. Та Вантус усе одно наздоганяв їх. Коли містер Вантус майже наздогнав Майка, Салі та Бу, він пояснив їм свій план У місті Монстрополіса недостатньо енергії, отже вони мають знайти альтернативу перелякам він хотів викрадати дітей з їхнього світу і посилювати їхні крики за допомогою машини. Саме тому Рендал шукав бу. Я викраду тисячу дітей, доки ця компанія закриється, прокричав він. На щастя, Роз, яка була керівником АПД, почула його висловлювання і містера Вантоса забрали її агенти. Нарешті настав час відіслати бу назад додому. Салі відвів Бу до її кімнати і поклав у ліжечко. Ніхто більше не прийде із твоєї шафи, щоб лякати тебе. Зрозуміла. Промовив він. Бу, посміхнулась. Прощавай Бу!» Прослюзився Салі. Він повільно покрокував до дверей, озирнувся на Бу, яка дивилася на нього зі свого ліжка. Дуже тихо Салі зачинив за собою двері. Раптом підійшли два агенти АПД, розбили двері до кімнати Бу і забрали їх. Із сумом Салі підняв невеличкий шматочок дверей. Бу. Принаймні, у нього буде цей шматочок, який нагадуватиме про малу. Майк розумів, наскільки сильно Саллі сумує Забу. — Та годі тобі, посміхнись, сказав він, коли вони залишили корпорацію монстрів. Ми зробили це, ми доставили її додому. Звичайно, ми втратили роботу, але ж натомість ми отримали дитячий сміх, сказав Майк. Повільно на обличчі Саллі з'явилась посмішка. Майк щойно підказав йому чудову ідею. Тепер він мав альтернативу ляканню. У новій корпорації монстрів з'явився поверх сміху замість лякального поверху. Тут монстри смішили дітей замість того, щоб їх лякати. Бу довела їм, що сміх. Дає у 10 разів більше енергії, ніж страх. А отже й енергетична криза у Монстрополісі минула. Салі усе ще сумував за Бу. І Майк спеціально для нього склаїв двері. Тепер Салі може відвідувати Бу, коли йому лише заманеться. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк. Підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!